Вітаю, хлопчики і дівчинки, коротенько в тим, як я робив цепеліни. Ці з м'ясом по-білоруську. Чистим бульбочку, додаємо кришечку лимонної кислоти, щоб вона була така світленька. Частку бульби, третину прикладно варимо, потім робимо пюрешку. Оттискаємо ту, що ми подробили на комбайні, але воду не зливати, треба, щоб вона стоялася, і цей крахмал, який знизу, додати у тесто. Потім все змішуємо і починаємо ліпити. Внутрі фарш, який вже приправлений різними спеціями, які ви любите, і цибулькою. Ліпимо такі, я трошки додавав муки, щоб вона не липла к рукам, але це не обов'язково, коли ви обтиснете добре, може і не спотребиться. Ось, водиця вже кипить, яни люблять, щоб було свободно, їх треба вельми акуратно там ворушити, щоб не поламати. Отримовується ось така ось пригожось такі пирожочки. Смажемо шкварочки з цибулькою, додаємо сметанку і отримується вельми смачна страва, яку я раю. Усім добра, миру і всього доброго. Смачно їсть і готуйте наше білоруське. Покуль.